існування центру допомоги врятованим пані Олена дізналася з рекламного ролика, коли ще в Чугуївському районі з дітьми намагалася вижити під обстрілами. Жінка наважилася подзвонити на гарячу лінію і попросити про допомогу. Я звернулася до пані Юлії з февраля місяця. Вона допомогла мені виїхати, допомогла з дітьми виїхати. Спочатку уїхати в область Харківську, там де ВПУ переміщені особи, а після чого допомогли мені психологічну, юридичну допомогу надали для початку, з допомогою чого я влаштувалася на роботу. Олена вже знайшла житло у Харкові. Діти заспокоїлися. Тож тим, хто боїться покидати рідний дім у зоні бойових дій, Олена радить не вагатися і зробити перший крок. Треба не боятися. Все можна, головне вірити в себе. І розуміти, що саме страшне – це там. А тут, в будь-якому випадку, ми ж батьки, і ми повинні думати про своїх дітей, безпеку своєї дитини в першу чергу. Психолог центру Юлія Савченко пояснює, в усіх, кого торкнулася війна, головною є проблема адаптації. Чи то до життя на новому місці, чи до життя під обстрілами. Вона, як психолог, допомагає людям повірити в те, що життя не закінчується, надати впевненості і мотивації, а ще показати людині, що вона не сама. Ми, харків'яни, ми самі виїжджали, ми самі евакуювалися. Тобто ми все це пережили, як ми можемо ставитися до людей так, як самі того боялися. Ми всі дружні дуже і допомагаємо максимально, наскільки це можливо, а буває, що і неможливо. Якщо людині потрібна допомога, у тебе якісь обмежені можливості, то ми знайдемо волонтерів, якісь громадські організації, щоб ще більше допомогти. Усі послуги центру безоплатні й конфіденційні. Працюють за фінансовою підтримкою урядів Бельгії та Франції. Фахівці мобільного центру вже допомогли більш як тисячі людей. У стаціонарного центру можливостей буде більше. Тут працюватимуть психологи, соціальні працівники, юристи та психотерапевти, а ще так звані кейс-менеджери, які вирішуватимуть проблему людини комплексно. До нас приходить особа, яка, наприклад, втратила документи. Якщо вона проживає в Харківській області, це вона сама зробити не в змозі. Коли вона до нас приходить з таким запитом, ми їй допомагаємо перенаправити або до юриста, який підкаже, які документи потрібно зібрати, або можемо її супроводжувати, або її поселити десь. А ще у центрі допомагатимуть жертвам сексуального насильства. На сьогоднішній день офіс генерального прокурора має 212 задокументованих випадків сексуального насильства по Україні. Найбільша кількість в Херсонській, в Київській областях, але по Харківській області на сьогодні зафіксовано 19 підтверджених випадків. І всі дуже добре ми розуміємо, що це маленька краплинка, це верхівка айсберга, таких випадків набагато більше. Головні отримувачі таких послуг, кажуть чиновники, це внутрішньо переміщені особи, і їх стає чим далі більше. Наша статистика, наші цифри, вони не втішні. У нас вже більше, ніж 505 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Від цього центру ми, як адміністрація, можемо отримати певну інформацію для того, щоб яка допомога, яка підтримка, яка консультація потрібна цій людині. Ну і, звичайно, маємо там оперативно їх, власне кажучи, вирішувати. Подібні центри допомоги врятованим працюють вже в 11 регіонах України. Їх відкриватимуть і далі. Потреба є в Чернігівській та Сумській областях, а також в Європі, де знайшли прихисток багато українських біженців. Світлана Шикер, Олександр Яновський, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».